1 червня 2022 року прем'єр-міністр Польщі разом з міністром розвитку громад та територій України відкрили у селищі міського типу Бородянка перше модульне містечко для внутрішньопереміщених осіб на Київщині. Селище Бородянка зазнало катастрофічних втрат від атак рашистів. Модульне містечко дозволить тимчасово розселити 352 особи, серед яких жінки, діти та люди літнього віку, які після рашистської окупації залишилися без даху над головою.